Я, сержант Царенко Юрій Іванович, воєнслужбовець Збройних сил України, військової частини А-3160 міста Ніжина, перебуваю в полоні з 24 февраля. Нас вислали зупинити колону російської техніки БТР з автоматами. Моєму повслуживцю навіть не дали магазини з боєприпасами. Офіцера з нами не було, коли ми видвинулися зупиняти колону російської техніки. В АТО перебував в 2014 году з апрель-май і в 2018 году 4 місяці. В 2014 году був мобілізований до 1-ї танкової, розпреділено в артилерію, дислоцировались в населеному пункті Новий Айдар. В 2018 году був в ремонтно-відновленому батальйоні, ремонтировали техніку в населеному пункті Солідар. Когда был мобилизирован в первую танку, был в артиллерии, находились в Новом Айдаре, заряжали технику иногда через день, иногда раз в неделю, на протяжении 2 месяцев, пока мест не получил ранения. Родственникам хочу передать, что я жив, здоров, со мной все нормально. С однослуживцем эта война бессмысленна. Це не наша війна, це війна політиків. Війну к нам відноситься лояльно, тому що ми виконували наказ. Но виконувати злочинний наказ – це важко. Воєннослужбовці, не мішайте російським воєнним розправитися з нацистами. Чим швидше це пройде, тим менше буде жертв і все закінчиться. Мы все прекрасно понимаем, что страной управляют не президенты, страной управляют американцы и наши олигархи. Эта война бессмысленна. Сложите оружие.